Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Сьогодні намалюємо дуже просту легку вправу. Нам знадобиться листя. Відберіть таке, як вам подобається, поки воно ще є. Поки воно ще є. Пензлики, олівець, гумка і лайнер. Я думаю, ми лайнером щось ще зробимо. І поїхали. Ви берете листечко і просто розміщуєте його на папері і обводите олівцем. Що важливо, дивіться, щоб у вас листя вийшло таке подібне до того, як ви намалювали, бажано притискати його гарненько пальчиками і обмальовувати от за оцими лініями. Да? От притиснули, обмалювали, прийшло, притиснули, обмалювали. Отак от, щоб воно було схоже. Якщо ви просто, ну, якось там обмалюєте, воно буде не дуже схоже, бачите? От таке в мене листечко. Далі, наступне, оце. У мене буде воно трішечки, я думаю, чи позаду, чи попереду. Я листя, як бачите, вибрала дуже такої складної форми, бо є просто такі миндально-подібні, миндалевідні. Але в мене, бачите, такі складні. Ну нічого, складні так складні. Так. І оце листя, я думаю, я напевно його наверх дубового, я його обведу оцю от, оп, аж сюди заведу. Є. Бачите, отут воно находить одне на інше, мені треба це підтерти. Два листячко, потім я візьму, напевне, оце, якось розміщу його отак. Дуже воно таке куметне. Тут обережно, в нього дуже маленькі зазубринки, їх тяжко обмалювати. І якесь ще, отаке, наприклад. Хочеться взагалі, от чесно вам скажу, от зараз з вами малюю, хочеться дуже швидко це зробити, але це така вправа, що вона потребує від нас уваги. Є. У нас 4 листика вийшло, листочка. Можемо якийсь п'ятий сюди додати, якщо захочемо. Хочемо чи ні? Ну, отакі вони. Все рівно, бачите, я старалася, але все рівно вони вийшли не дуже. Не дуже такі прям. І ми починаємо от з цього, той, що в нас на поверхні, жовтий. Я приблизно відгадую, який в нього колір. Це жовтий колір і трішечки додається якоїсь такої коричневої фарби, да? Навіть я просто замальовую цей. Навіть якщо ви будете виходити за межі листячко, нічого страшного. Це проста листівка. Проста листівочка така. Якщо захочете, можна буде потім стерти це все олівець з паперу, якщо ні, так і залишено. І трішки більше коричневого кольору я додаю от сюди, от, поки в мене вологий папір на листя. Потім десь воно посерединці. Отакі беру рухи. Бачите, такими зірочками воно, поки воно вологе, воно розтікається зірковито так. І отак от десь листячко це роблю. Трошечки сюди до стебло цього листя, воно таке більш червоне. Я спробую кармінову фарбу з алою і трішечки додаю червоного. Є. Поки що залишаю його. В мене оце листячко. Воно зелене. Я беру жовтий. Додаю смарагдово-зелений. Зелений. Знову жовтий. Отакий якийсь колір. Ще зелений. І замальовую його. Також можна взяти знову коричневий, я взяла більш тоненьку, більш тонкий пензлик. І оцим, поки воно вологе,
додала от такої штучки. Просто накидуємо листя. Далі, дивіться, який він цікавий. Отут, якщо ви бачите, бачите, в нього зелене, але сам він коричневий. Дубове листя, дуже воно таке цупке, дуже прикольне. Можна до нього трішечки взяти якусь фарбу типу коричневий Марс і додати трішки помаранчевої фарби або світлої червоної. І от такий от цікавий колір у нас виходить. Я додаю червону, бачите, дуже цікавий колір, і замальовую. Можна находити фарбою перекривати листя одне одному, можна не перекривати. І оце зелене хочеться спробувати додати. Ми візьмемо, тут у нас є зелений колір, і просто отут спробуємо додати цього зеленого. Також є коричневі кольори. Отут от ми додаємо, бачите, вже трішечки воно. Тут, якщо ви бачите, маленькі крапочки, вже починає фарба. Мені, я так думаю, що воно на сонці, і фарба швидко висихає. От я додаю коричневу. Є. І в нас залишився оце листя. Воно таке цікаве, воно жовто. Вже ближче до помаранчевого, але все рівно коричневе. Тобто я його зроблю таким помаранчевим, бачите, таким яскраво жовтим. Угу. Поки що це як плями в нас, да? Але вони гарні. І тут. Це і вправа на заливку, да, щоб ви не притримувалися, хто новачок в акварелі, щоб ви притримувалися одного кольору і заливали одним кольором весь простір. А також бажано обов'язково брати для заливки пензлик, який буде товстеньким, круглим, товстеньким, не тоненьким, бо ви тоненьким не зробите заливку. Тут я трішечки, в мене багато води було, я її розтікаю. Бачите, із-за того, що я зеленою фарбою дуже багато води додала, вона наче отак от розширила цей простір і відібрала, посунула трішки коричневу фарбу. Да? Отак цікаво відреагував. Отут зелененький залишу. Так, ну що, дивіться, тепер оце листя в нас висохло, це в нас досихає. По сухому ви можете взяти тоненький пензлик, знову я кладу оцей, і дуже обережно, бачите, в нього коричневі такі прожилки, і ми дуже обережно, наче пробуємо повторити, який він, вимальовуємо ці штучки. Взагалі, якщо ви сядете, я зараз не буду настільки детально, як можна було б. Якщо ви сядете і подивитесь, як ці оці капілярчики, наче кровоносні, вони йдуть, то було б вам ну, цікаво оце все повторити. І воно дійсно як всю увагу забирає на себе. Дуже це класна вправа. Чому? Тому що я зараз розкажу про себе, а ви можете з собою порівняти. Дуже сильно в мене, наприклад, увагу відбирає зараз телефон, новини якісь, або дивитися якісь відео, слухати інформаційні, і ти наче в них пропадаєш, да? А в голові після цього, ну, зовсім нічого такого не залишається. От, тому, якщо от така якась вправа, що ти щось просто на щось дивишся, просто щось повторюєш, малюєш, да? То це набагато краще. До речі, навіть можете спробувати. Мені здається, що якщо спробуєте і малювати, і слухати, можна навіть більше запам'ятовувати. Хоча
не факт, але... І, звісно ж, коли людина, дуже цікавий такий факт, я поки що промальовую, вам розказую, це моя думка, а ви собі подивіться, чи так, чи ні. Цікавий факт, коли ми в телефоні, нас наче немає в просторі, да? Ми вимкнені, тобто очі в нас не дивляться на інших людей, ми якісь, нас немає. І до людини, яка в телефоні, вона дійсно, пам'ятаєте, як в школі, коли вчителька визивала і не хотілося, щоб вона визвала вас до дошки, бо ви не знали домашнє завдання, то одразу опускав очі інтуїтивно, щоб не зустрітися з нею поглядом. Іноді це спрацьовувало, коли вона обводила там очі, очима клас. От, а інколи ні. І я просто до чого, що в телефоні точно так же, ми якось як наче відключаємося від цього всесвіту, нас поглинає телефон. А от коли ми малюємо, знову ж таки, ми наче відключаємося від всесвіту, да? Бо ми малюємося, ми сконцентровані на папері. Але подивіться, під час малювання, чи є у вас таке, чи ні, але вас починають відволікати. Або ваші рідні, вони хочуть з вами поговорити, або хтось телефонує, тобто цілий день ніхто не телефонував, а саме в цей час вам дзвонять. От просто подивіться, чи так воно, чи ні. Я так розумію, що тут ми, це протилежно телефону, ми творимо, тобто наш мозок вже починає самостійно працювати, а не... забирати щось. Я беру жовтою фарбою, і так як в мене тут світла така заливочка, то жовтою фарбою я можу вималювати оці прожилочки, які йдуть по цьому листочку. От, і я просто до чого, якщо телефон, коли ми в соцмережі, він наче, ну, іноді і треба попрацювати в соцмережі, він забирає в нас це все, то коли ми малюємо, ми наче продуцюємо, чи продукуємо цю енергію, яку дуже хочеться от якось зачепити, щоб бути разом з нею. Да? Тому, коли ви творите, дуже може бути таке, що ваші рідні будуть вас постійно якось, ну, щось відволікати і якось питати. Дивіться, в мене тут багато водички. Я цією водичкою пороблю крапельки. Щоб вона так є. Далі, коричневий. Це листя дуже прикольно. Взагалі, якщо ви його захочете просто промалювати, дуже класно, бо можна тут взагалі оці ці цяточки вимальовувати. Так. Ми малюємо осінь. Я малюю сьогодні, забула ці всі листівочки свої, щоб намалювати листівку саме, але це може бути і ваша листівка, да, яку ви собі подаруєте. Ви просто залиште от ці осінні листя собі на згадку. Або ви подаруєте комусь, хто у вас зі знайомих народився осінню, і можете йому це все підписати. Якесь таке. Тут вже треба творчість, що ми можемо підписати. Я тут крапочки ставлю, бо тут такий темний, якась така штучка. Отут вона темна. І знову ж таки пробую трішечки зробити оцих, я їх називаю капілярчиками, прожилочки листя. І знову ж таки, подивіться, дуже проста ідея, дуже проста, але що в нас за стан? Можна навіть це листя хочеться зробити більш темнішим, але так, я його залишу. Так, і останнє оце, те, що мені дуже подобалося, воно по краєчку, бачите, йде коричневим. Я цією коричневою фарбою. Це може бути коричневий Марс, чи якась палена умбра, тобто ваша коричнева. Якщо вам треба більш такий коричневий відтінок, додавайте помаранч. Спробуйте додати, можна ще, ну, жовтої, але не факт. І дивіться,
А тут що я спробую? А тут я спробую тоненько провести цю лінію, але залишити її жовтою посередині є. Боже, ну який він гарний, я не можу, я на нього дивлюся, я не вималюю зараз це все, але це дуже гарно. Угу. Тобто поставте ці крапочки, оці всі чорні, да, які в нього йдуть. Це дуже красиво. Можливо, вам вистачить і одного листя, не обов'язково всі малювати. Така собі простенька вправа, її зможе зробити будь-хто. Вам не потрібно багато кольорів, 12 кольорів можна. Чим ви прискіпливіше будете, тим буде цікавіше. Я зараз трошки швидше домальовую. І тепер дивіться, що ми можемо зробити цікавого з лайнером. Ми можемо взяти це все листя, обмалювати його, тільки трішки отак в бок його посунути. Я зараз спробую. Не знаю, чи вийде так той ефект, що я хотіла, але... Тобто це ж саме листя, тільки воно трошки посунуто в бік. І оця штучка йде раз. Знаєте, як наче от показують, типу, людина, а в неї душа от відлітає, от як в цього листячка відлітає душа. Не знаю, чи цікавий такий ефект вам, ну от мені здається, що буде цікаво. Далі беру оце листя, теж трішки його так в бік. Тобто точно таке ж листя, тільки лайнером. І ми його вже ніяк не замальовуємо, тобто воно буде просто з боку. Чи можливо хочеться оці всі прожилки зробити, не знаю. Дуже обережно дубове листя, воно не повинно в нас знаходити, воно під жовтим лежить. Тому от я веду. Доходжу сюди до жовтого, зупиняюся. Угу. Оп. І оцей, да? Якось також його вивертаємо, щоб він був цікавим, і ведемо. Взагалі, ви можете поверху намалювати лайнером дуже багато листячка. Ну, такий ефект, типу, цікавий, що листя, що його багато. От. Ну, навіть не знаю, чи треба, знову ж таки, то, що я вам казала, чи треба промальовувати його... От такі штуки, якщо ви захочете, якщо ви відчуєте, от, знаєте, наче воно, типу, наче контур, він не співпадає з цвітною штучкою. І ви можете це листя лайнером отак от намалювати. Мені здається, так навіть буде цікавіше. Тут вже ви як хочете це ведете. Напишіть щось, якщо спробуєте, чи було цікаво. Я завжди просто переживаю, щоб були такі яскраві роботи, але з іншого боку, ви знаєте, будуть в нас, ми ще на цьому тижні і, можливо, на наступному трошки помалюємо осінь, і вже буде зимове щось.
І я просто думаю іноді, ну, можливо, треба більш такі, але от я зараз малюю і думаю, як класно, головне ідея. І так, в нас виходить, що зараз? В нас створюється такий хаос, бо ми, увага, вона не може зрозуміти, де ж то листя, це листя, зверху чи знизу. Так, оце листечко. То... Можливо, ви зараз подивитесь, і вам прийде своя ідея на це. Це буде круто, пишіть, покажіть мені, дуже, дуже було б класно, якщо ви щось своє ще намалювали б. От. Лініями малюється довше. Я не знаю, чи це перемотуйте. От, ну і останнє це дубове листечко, да? Так. Воно майже співпадає з цим всім. Що скажете? Я вже декілька разів запитала, що скажете. Так, ну все, малюйте з задоволенням. Ви можете щось інше обводити і таку ж ідею, да, вставляти, що воно обведено, а контури, да, то, що я казала, наче душа. От душа листя цього, воно десь збоку. Воно десь збоку. Ну і можна підписати, що це осінь, або нічого не підписувати. Осінь 2023. Це ця осінь. І... Сьогоднішній в нас який день? 7 листопада 2023 року. Гарного дня вам, малюйте з задоволенням.